На швидкості злетів з дороги та вилетів на тротуар, де збив людину. У Луцьку на проспекті Василя Мойсея ввечері 14 листопада п'яний керманич Мазди спричинив моторошну аварію. Удар був такої сили, що потерпілого чоловіка відкинуло на декілька метрів. Доки травмований чоловік лежав тут, поблизу цього бордюру, водій, який спричинив аварію, замість того, аби допомогти потерпілому, кинувся навтьоки. Допомагати чоловіку взялись перехожі, які і викликали швидку. В результаті зіткнення він отримав тяжкі травми. У нього були роздроблені кістки тазу та відірвана нога. При приїзді бригади була виявлена людина, яка знаходилась, скажімо так, на тротуарі вже, і була, скажімо так, в важкому стані. При огляді була виявлена перелом нижньої третини гомілки, тому була надана відповідний об'єм допомоги. І черепно-мозова так, була там закрита черепно-мозова, струс головного мозку і фури в важкому стані, був доставлений в міську клінічну лікарню. Якщо йде травматична ампутація кінцівки, це зазвичай так, кровотеча і відповідно йде крововтрата в даному випадку. В результаті важких травм чоловік втратив багато крові. Він помер вранці наступного дня у лікарні. Загиблим виявився Олег Ведмеденко, єпископ Волинської і Галицької Української апостольської православної церкви, засновник та постійний ведучий біблійської школи духовного вдосконалення. Рідні та знайомі Олега Ведмеденка досі не можуть повірити у те, що трапилось. Розповідають, того вечора він повертався додому та, на жаль, не дійшов. Я не повірив у це. Я до цієї пори не можу повірити в це. Ну, як то вважати, що нема Медведенка? Не буде його слова, не буде його проміння, то неможливо. Він весь час гуляв у нас там в парку Слави. Повертався вже додому, було біля 10 годин. Ну і от такий нещасний випадок просто. Не то, що на переході, не то, що на вулиці, а буквально на тротуарі догнала його смерть. Юрій Сирота розповідає, єпископ Олег Ведмеденко був його справжнім духовним наставником. Із Медведенком ми вже більше 15 років. Спочатку були ми на етажах церкви, були, нанімали церкви, платили за церкви. Потім ми отут на цій території, на кладбищі колишньому, зробили свою церкву. Дуже подобалась мені і служба його, і проповіді його. Я йому кажу, оце Олег, а я вас зарахую своїм духом. У Олега Ведмеденка залишилась дружина та двоє синів. Поховають єпископа вже 16 листопада на території храму. До слова, місце, де бути похованим, священник обрав собі сам. Він сказав, отут мають хоронитися священники. Я казав, ну як це? Ні. То життя. Всяке може бути. І так воно сталося, по суті, діла. Винуватець моторошної аварії нині затриманий. А от одразу після ДТП чоловік хотів втекти. Відомо, що за кермом Мазди перебував 23-річний чоловік. Як згодом показало освідування, він був п'яний. Вочевидь, саме від великої швидкості автомобіль занесло на тротуар, де саме йшов Олег Ведмеденко. Водія винуватця освідували в наркодиспансері. Він мав 1,21 проміле алкоголю в крові. Його затримали за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз відомості внесені в Єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого і яке вчинив водій в стані алкогольного сп'яніння. Незабаром йому повинні оголосити про підозру та обрати міру запобіжного заходу. Як повідомляють у засобах масової інформації, винуватець аварії 23-річний житель села Жидичин Луцького району. Його звуть Роман Савич. Він встиг і раніше засвітитись у скандалі. Після того, як минулого року працівники департаменту муніципальної варти оштрафували його за торгівлю з рук молочними продуктами в забороненому для цього місці, він прийшов до департаменту та розприскав газовий балончик в обличчя муніципалам. За це суд обрав йому покарання 3 роки обмеження волі. А от за трагедію, яка сталася 14 листопада, йому світить до 10 років за ґратами.